У нього же що? Ні, чи що? Просто! Муха! Ну що, є такі уші заліплені, то як... Є що такі наліпці, ви бачите на землі. То знаєте, що там була матка? Або сидітись. Я вже таких глибочків десь за 28 купав. Щось толку з того нема. Маток теж нема. Нічого нема. Ну, бо матки всі завжди давай глибоко, або... Або я пропустив льот. Блін, ходити з моїми каліями. Моїми каліями. Во. Дивіться, тут ще не глибоко вони купали. Може, тут ще не глибоко. Тут ще назад відмінувся на секунду. Каче, за...